Це було завдання президента, те, щоб в місті Харкові, в Харківській області нарешті з'явився сучасний онкоцентр. Відновили будівництво онкоцентру. Звичайно, увага, перш за все, на перший етап у вигляді захисної споруди. Там буде передбачена вся діагностика. Ідея в тому, щоб це було не як укриття, звичайно, а як повноцінне відділення онкоцентру, яке буде працювати за будь-яких умов, тому що воно буде збудовано за всіма стандартами укриттів та бомбосховищ. Ще унікальна частина, що ми в захисній споруді будемо проєктувати ПЕТ-КТ. Це сучасне діагностичне обладнання, яке дозволяє виявляти онкологію на дуже ранніх етапах. Споруда буде повністю автономною від водопостачання, енергопостачання і все інше, і все інше. Ну і, звичайно, другим етапом – це зведення корпусу, фінансує Міністерство охорони здоров'я, і ми продовжуємо реалізацію цього проєкту.